Навіть в ці часи, коли на Чернігівщині не ведуться активні бойові дії, є певні верстви населення, які потребують на соціальну допомогу. Такими людьми опікуються волонтери, зокрема, навчально-реабілітаційний центр номер 2. Вони готують гарячі обіди та співпрацюють з благодійними фондами. Цього разу з гуманітарною допомогою до них завітали представники організації «Карітас». Ці благодійники, вони їдуть до нас аж з міста Житомира, везуть гуманітарну допомогу, продуктові набори та набори з засобами гігієни для тих, хто цього потребує. Це родини, де виховуються дітки з інвалідністю, це ВПО, люди, які втратили житло, і люди, які є на обліку в центрі соціальних служб. Благодійний фонд «Карітас» – це представники Римо-католицької церкви. Через волонтерів вони допомагали чернігівцям з першого дня активної фази війни. Передавали генератори та іншу гуманітарну допомогу. Організація опікується 4 областями України – це Київська, Житомирська, Чернігівська та Черкаська. Але самі представники фонду приїхали до нас вперше. Це в рамках проєкту з нашими партнерами-австрійцями «Допоможи сусіду в біді». З самого початку війни вони до нас звернулися з проханням, чим вони можуть нам допомогти. Ну і звісно, що, напевно, перш за все, що є необхідністю, це їжа і це гігієна. Тому ми відразу їм запропонували, щоб вони якось збирали нам допомогу. Вони теж звернулися до австрійців, до простих людей, які назбирали нам кошти. Навіть зараз, в період, коли немає активних бойових дій, є люди, які потребують нашої допомоги. Наприклад, родини, де виховуються діти з інвалідністю, вони просто багато хто втратив роботу, батьки, які теж мають інвалідність. І тому ми намагаємося їм допомогти. Також у нас зараз триває благодійний проєкт соціально-психологічної підтримки дітей та підлітків, які постраждали внаслідок активних бойових дій. Дуже велика вдячність тим людям, котрі допомагають. Зараз така ситуація, що дуже благодарними. На початку війни теж допомагали. Це дуже важливо. Пенсія є в мене, але допомога – це дуже гарно, добре. Представники благодійного фонду «Карітас» цього тижня знову планують відвідати Чернігівський навчально-реабілітаційний центр номер 2. Допомогу отримують родини загиблих воїнів.